Всім привіт! Мене звати Влад. І сьогодні я вам розповім, як налаштувати вигрузку даних з Monobank до Telegram. Це потрібно, щоб в автоматичному режимі передавати нові транзакції рахунків із Monobank до інших систем. Наприклад, в Telegram відправляти нові повідомлення при кожному отриманні транзакцій в Monobank, зручно їх зберігати, обробляти та взаємодіяти з ними надалі. А зараз перейдемо до налаштувань. Для початку необхідно створити нове з'єднання. У якості системи джерела даних обираємо Monobank. Далі необхідно вказати дію «Завантажити транзакції нові». Далі необхідно підключити ваш обліковий запис Monobank до системи Apex Drive. У цьому вікні ви можете дати йому назву або просто натиснути «Продовжити». Далі необхідно перейти в додаток Monobank до розділу «Ще» та обрати пункт «Сканер QR-коду». Отскануйте QR-код та дайте дозвіл на роботу з вашими даними. Коли підключений акаунт з'явився у списку «Активні облікові записи», обираємо його та натискаємо «Продовжити». Далі необхідно вказати рахунок та тип транзакції, який ви хочете передавати. На цьому етапі ви можете налаштувати фільтр даних. В даному випадку в цьому немає потреби, тому просто натискаємо «Продовжити». Далі ми бачимо тестові дані по одній з ваших транзакцій Monobank. Якщо вас все влаштовує, натискаємо «Продовжити». На цьому налаштування джерела даних Monobank завершено. Далі необхідно перейти до налаштування прийому даних. У якості системи прийому даних обираємо Telegram. Далі необхідно вказати дію «Відправити повідомлення». На цьому етапі необхідно підключити ваш обліковий запис Telegram до системи Apex Drive. У цьому вікні ви можете дати йому назву або просто натиснути «Продовжити». Копіюємо назву нашого Telegram-боту та переходимо до вашого особистого кабінету Telegram. У пошуку знаходимо нашого бота та запускаємо його. Після чого повертаємось до системи Apex Drive та продовжуємо налаштування. Копіюємо рядок для підключення Telegram-бота та відправляємо його у вигляді повідомлення. Повертаємось до системи Apex Drive та продовжуємо налаштування. Коли підключений акаунт з'явився у списку «Активні облікові записи», обираємо його та натискаємо «Продовжити». Далі нам необхідно заповнити поле змінними із системи Monobank. Для того, щоб додати змінну, натискаємо на поле та обираємо змінну з випадаючого списку. Зверніть увагу, ви можете не тільки додавати змінні, а й прописувати значення вручну. Для того, щоб перейти на наступний рядок, натискаємо Enter. Коли усі необхідні дані назначені, натискаємо «Змінити» та «Продовжити». На цьому етапі ми бачимо тестові дані, які будемо відправляти в Telegram.
Щоб перевірити коректність налаштування, натискаємо «Надіслати тестові дані в Telegram». Переходимо в Telegram та перевіряємо результат. Якщо вас все влаштовує, повертаємось до системи APIX Drive та продовжуємо налаштування. На цьому налаштування прийому даних завершено. Далі необхідно ввімкнути автооновлення. Обираємо інтервал оновлення, наприклад, один раз на 5 хвилин. На цьому все. Бажаю вам успішних налаштувань інтеграцій та успіхів!